Зустріти новорічні свята і не потрапити в халепу. За статистикою, саме цей період року є найбільш травмо- та пожежонебезпечним. Тож, яких елементарних правил слід дотримуватися, розкаже Сергій Бордюжа. Яскраві фейерверки дарують нам позитивні емоції, але часом вони можуть спричинити справжнє лихо, кажуть рятувальники. Вони можуть залетіти як і в вікно, як і на дерево, так ще на чердачні конструкції якихось приміщень. Також може поцілити і в людину. В минулому році у нас було 2 травмованих від використання піротехнічних виробів. Примусово це опіки рук, обличчя, іноді бувають і гірші наслідки, це і відірвані фаланги пальців. Аби такого не трапилось, піротехніки радять не лише дотримуватись техніки безпеки при запускові салютів, а й уникати фальсифікату. Не купувати фейерверки на стихійних ринках та уважно дивитись на терміни їхньої придатності. Оце придбав на ринку. І гадаю, що рятувальники мені зможуть відповісти, чи можна це використовувати, чи ні. Ану, дідусю, давайте я надам методичні рекомендації. Театралізований передноворічний інструктаж запорізькі рятувальники проводять щороку. Кілька хвилин і фахівці виносять свій вердикт. Ми не знаємо, як може відреагувати даний виріб. Він може взагалі не спрацювати, а може спрацювати і буде вибух, направлений поток вибуху буде направлений не від людини, а в сторону людини. Тим же самим він може надати якісь зовнішні пошкодження, травмувати людину. Наглядно демонструють рятувальники і як може запалати новорічний ялинка, якщо біля неї бавитись з вогнем. Наприклад, влаштувати фаєр-шоу. Згорає така красуня менше, ніж за хвилину. Тому про всяк випадок радять тримати під рукою вогнегасник. Ялинку радять не ставити біля електричних обігрівачів та закликають бути обережними з гірляндами. Якщо ж біда усе ж таки трапилась, головне не панікувати. В першу чергу відключити від електромережі, а потім цупкою плотною тканиною накинути на осередок пожежі, щоб загасити дану пожежу. А ще терміново набрати 101. Рятувальники запевняють, під час новорічних свят працюватимуть в посиленому режимі. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, подробиці, телеканал Інтер, Запоріжжя.